Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гуси. І сьогодні ми з вами підемо в антикварний магазин. Подивимось, що там є цікавого, які там ціни. Тобто пошукаємо щось ексклюзивного, скажімо так. Для чернігівців і гостей міста. Магазин називається «Антік». Знаходиться він, ну, можна сказати, на самій Червоній площі. Зараз покажу вам, до речі, площу. Хочу сказати, що наша площа найбільша в Україні. І так ось вона. Найбільша площа в Україні. А в магазин нам ось туди. Одразу через дорогу. Ну що, магазин великий, має дві кімнати. Почнемо, мабуть, з цього куточка. Одразу кажу, що всі ціни перепитати я не зможу. Але найцікавіші вам покажу. Зверніть увагу, слон, скляний, техніка, контрольовані бульбашки. Бачите, всередині. Польща. А скільки коштує? Не дешево. Кілограм 5, мабуть, весом. Важкий, обережно. Кілограм, може, 5. Не треба було тягнути? 7 тисяч. Ага. 5 кілограмів. Дякую. Пузирьковий хрусталь. Ага, так це ще і кришталь. Так, да, це кришталь. Так. Качечка ось така. Так, це вазочка, так? Да? Обличчя. Хотіла показати, які обличчя. Порцеляна тоненька, аж світиться. Вартість, ви бачите? 8. І це у нас Германія. Німеччина. 840-ві роки. 840-ві роки. Подивіться, яка якість. Состояння. Який стан. Ой, не присіть, будь ласка. Бо це для тих, хто каже, що пухирі у вазочках – це ознака віку. Ні, ознака віку – це ось така якість. 19 століття. Да. Неймовірна якість. Ваза є, берцова кістка, бо знаю, що цікавляться. Настінна тарілка Голландія. Ага. Давайте вже ж ікони потрапили, так само трошки покажемо. Всі ціни не озвучую. Якщо швидко проводжу, зупиняйте, розглядайте. Так само тарілка, думаю, що Голландія. От ще ваза цікава, подивіться. Яка пташка біля гніздечка. Це срібло 18 століття. Угу. Ковчег. Ікона от болезней, удали болезни и защитница дома. Угу. Оклад серебро. Угу. Дуже цікава рідкісна річ. Так. Фруктовниця. Фруктовниця велика, Німеччина. 20-ті роки. Красиво. І он така, подивіться. Це сучасна статуетка. На кожен товар свій купець. До 19 століття. 19. Карл Енц. Дивимось обличчя краще. Це ручний розпис? Так, так. Квіточки які. Угу. Карл Енц. Угу. Германія. От вам, будь ласка, наче музей. Дуже цікаво. Все це ручний розпис. Стан ідеальний, каже власник. Неймовірно. А це дівчинка з птахами? Це сучасна Германія також. Ваза яка гарна величезна. Ваза кобальт. Да. Розпис ручний?
ручный. Ручный роспись. 4000 гривен, золото, кобальт. Натяните. Не, я покажу. Не золотом роспись. Угу. 4000 гривен. Ідеальний стан. Стан ідеальний. Німеччина. Вартість 4 тисячі. Рентген. Сталь німецька, золінга замініта і золотом травління. Травлення. Настояще золото 200-ї проби. І кость рог. Ага, ріг. Тут фірма. Є, да. Давай. Є. Рідна коробка. Ще й рідна коробка. Подарочна. Подарункова. Дерево. Угу. Угу. Це троянда, да? Угу. Картина 19 століття. Так, картина 19 століття. На дереві. Ага, на дереві, не на холсті. Да. Пара садовники. Продаються парою, правильно? Пара Мейсон. 19 століття. Так само, 19 століття. Ідеальне стояння. Стан ідеальний. Угу. Дякую. Так, далі. Тут так знімати. А дівчина це? Енс. Вона з дефектом. Ну, нічого страшного. Рідка річ. Карл Енс дуже мало діла. Рідкісні речі можуть бути. Статуєтка, сама птиця, животне. Угу. Це сучасне таке. Ухази. Лижниця ЛФЗ. Цікава річ. 830-ті роки. 830? Так, ампір, ручна розпись. Настольна для карандашей. Карандашниця. Маскарони в золоті і живопись. Це кісточка нарисована. Да, да, я розумію. Я пам'ятаю, як ви розказували, що до того, як Мейсон винайшов ці всі букетики на посуді, малювали портрети і природу. Так, а оце ще на ніжці? Франція Лімуш. 19-го річчя. Шкатулочки. Германія. Можна як обережний? Ой, той ухуй карандаш. Так, да, я знаю. Я хотіла ж показати. Отак. І ще одна справа. А панда ця видна? Пандочки ухуй. Саме ухуй, бо я ніколи не бачила. Шкатулка чия. Так само Німеччина. Так, балерина. Ну, з дефектом, голова клієнта ухуй. А, ЛФЗ. Да. Це так само ЛФЗ. Так, да, там оббитий гріф. Ну, нічого страшного. От ЛФЗ рідка. Зараз давайте ж не перескакувати. Метелик. Це закордонне, правильно? Нормально. ЛФЗ. Пілецька. Щас. Балерина. Пілецька. Пілецька. ЛФЗ. Так само ЛФЗ. Попільничка. Ручний розпис? Ні, деколь. Деколь, але дуже гарна. Оце лампа. Лампа 19 століття. Вона вже перероблена під... Ні. Робоча керосинова. Працююча керосинова лампа. Ота велика бірюзова посередині. Малахітове стекло? Чи ні, це? Малахітова то збоку, а посередині оця. А, це Германія, напольна. Напольна. Бірюза. А оце малахітове скло ваза. 30-ті роки. 30-ті роки, саме довоєнні. Чехія, да. Якщо ви мене дивитесь постійно, я вже вам розказувала, що вони трошки різняться. Да, зараз темно. Якість, да, бо вони трохи втратили технологію і намагаються відшукати. Відшукати не можуть. А Радянський Союз намагався відтворити. Взагалі нічого в них не вийшло. Гусь хрустальний випускав фарбоване. В зелене, фарбоване в зелене. Да, повірте, так і було. Маска. Маска. Парфум. Парфум дуже гарний. Це ще тарілочку.
Тарілка. І он яка ще стара ікона, правильно? Так. Да. Ось може зацікавить. Це живопись, птічка. Та не декор. Ручний розпис. Так, ваза квазани. Так. Я останнім часом дивлюсь багато народні промисли Китаю. Які складні техніки, як вони взагалі, як вони взагалі до цього додумались, до таких складних технологій. Картина взагалі неймовірна. Це, я так розумію, Айва, мабуть. Так, Айва. Підписна Айва. Дівчина, красуня. 19. Для любителів котики. Ниточка летяща. Так, то Англія? Англія. Mm-hmm. А, зараз я вам покажу, що Англія. Англія. Ще раз кажіть, що мені сказали. 19 століття Англія. 19 століття. Йшла на експорт. Музейні речі просто. Можна да. Ще картинку подивитися? Та не йдя. Стан гривень. 3000 гривень. На стіну. Угу. На стіна тарілка 3000. Зараз ще самоварчик. Самовар. Егоїст. 1 літр. На 1 літр на одну людину. Бачите, ми звикли його їсти. Заварнички, а тут самовар. 19 століття. Працюючий, я так розумію. Да. Працюючий, красунчик. Отак. Ручна робота. Кажіть, що мені казали, араби. 20-ті роки. 20-ті роки. Ручна робота, мельхіор. Мельхіор, ручна робота. З підносом. І таця рідна. Так, да. Родной, робочий. Все працюючий, красунчик. Ільїнська церква. Так, Ільїнська церква. Холст масло. Шкурко 70-ті. Шкурко 70-ті роки. Холст масло. Я повторюю, бо хочу, щоб ви краще почули. Підпис є. Велика, не, правильно? Підпис, да, велика. Не таблас. Тому що не завжди камера передає розміри. Люди. Я Союза художників. Угу. І от ще є такий самовар. Може, треба комусь? 19 вік. Англія, 19 століття. Настольне украшення, можна для фруктів, яблук. От дракона з драконами, серебром покрита, мельхіор. З клеймом автора. Останавливаюся. Сейчас у меня просто видео снято. Кона 19 століття. Це мені сказав власник, він відійшов зайнятий. Людина працює. Годинник, натуральний камінь, кавомолка, працююча, так, отут покажу, це Китай, ручна робота, дерево і кістка, знаю. Бо я вже знімала, і мені розповідали, яка тонка робота. Взагалі, стародавні мистецтва, народні промисли доволі трудоємні. Так, дерев'яні вироби чернігівських майстрів розписані вручну.
графін кришталевий. Ну, а це така цукерниця. От, будь ласка, настільна тарілка Італія, ручний розпис. Тобто на будь-який смак. Голландія, Німеччина, Італія, все, що вам заманеться. Англія – це оце, посріблення. Кавовий сервіз. Чашки. Чайні тройки. Можна подивитися? Одне клеймо покажемо, всі тягати не будемо. Чайні тройки. По 550 гривень штучка. Набор. Кофеєна чашечка. Германія. А ви знаєте, що цей предмет всі називають чайниця, а це не чайниця. Я бачила в каталозі, це спецовник. Ага, да. Так, соусник отут, щось стареньке, так? Да, кузнецов, я ж бачу. Так, для любителів кераміки. Кувшин, кукурудза, Кощовські роки. Підсвічник. Так, а ну розкажіть нам за оцю вазу красуню, кришталеву синю. А, Германія, Куба. І оця кришталь, і оця. Да. Це ручний розпис? Так, да, так, да, так. Да. І оця красуня. Розенталівська. Розенталь. Так, кавова чашечка Моко, правильно? Так. Да. Ручний розпис. Да. Поколекціонує саме Мокко. Сухарниця. Так, оце що, щось інкрустоване? Оте маленьке, дрібненьке. Перламутр. Інкрустоване перламутром. Так, кришталевий вершківник. Було багато бажаючих. Підсклянник. Мельхіор, правильно? Так. Да. А це підсвічничок такий. Це шкатулочки, це попільничка. Так, для любителів кольорового скла. Ось така. Стара Германія, довоєнна. Довоєнна, стара Германія, рожевий колір. Такий, не карамельний, рожевий. Сухарниця. Угу. Шкатулки. Мадонна. Такая. Пляшка, да? Да. Для вина. Ага, для вина. Ой, а можна, поки ви прийняли, подивіться, яка ніжність. Це тільки, це тільки чайник, да? Да. Сервізу нема. Ні. Ой, яка ніжність. Чехія. Просто неймовірно. Вазочка. І вазочка маленька, травлення золотом. Красуночка. А оце що таке? Щось цікава форма. Да, шкільник, так само Німеччина. От лієчка італіанська. Угу. Ручна робота Італія. Тоже. Ручний розпис. Да, стара. Ручний. Ой. Цінник, мабуть. Я перепрошую. Так, півник, хто цікавиться. Лієчка, суточка. Дивіться, яка качечка.
Так, про цю річ я вам розкажу детальніше, трошки пізніше. От інтересна штука. Дерево дуб. Це на подарунок. На кухню повісить. От, Германія. Знімається. Давайте ще покажемо. Цинк. Цинк. І блюдо покажемо. Для омарів. Раки, омари. У кого які статки? Мельхіор, так само троянда. Чайне. Так, а можна ще я подивлюсь, що то там? Шашу то таке. А там уже не осталось нічого. Був башмачок, улетів. Ага, тобто підставка. Так, давайте, воно ж в продажі, бо люди колекціонують башмачки, а от вперше я бачу підставочку під башмачок. Може, кого зацікавить. Кришуниця, хрустальна Германія. Кришталева кришуниця. І фарфорова. І фарфорова. Германія. Так, от кераміка. Доливний чайник. Нема там кришки улетіло. Нічого страшного. У селі совєтське. Охотничі. Да, в подарунок. Я завжди кажу, що в подарунок не тільки мисливцям, а й рибалкам. Бо вони сидять, рибалять і споглядають птахів, озера так само. Це цікава річ. От дивіться. Кераміка. Це закордонна кераміка, да. Правильно? Так, це чайничок качечка для тих, хто не знає. Малювальна, кришка відкривається. Угу. От кераміка, садочка. Півник, городниця. Так, Англія. Оце. Германія. А, це да, Германія. Німеччина. Лазочка. Лазочка ось така маленька. Оце красота. Довоєнна 30-го, так? Сервіз. Сервіз, Чехія. Чехія. Повне, не повне? Повне. Красень, дивіться, який красень. Так, оце. Гутне сіпло. Воно таке важезне. Так, да. Рідка річ. Колекціонна. Угу. Неймовірно красно. Собачка. Так. Ну це щось таке полістоун, так? Да? Так, полістоун. Угу. Так, бокали. Вміються дефекти, ніколи ти старий ще, 19 вік. Ну для, 19, для 19 століття да, це ну, не проблема. Так, це вартість за 4 предмети? Да. Так. Я перепрошую, оце попільничка, да. Кольорове скло, бо люди да, колекціонують. Да. А оце? Хрусталь. Це Германія, хрусталь, куби. Угу. Конфетниця більше. Лі салат. Ну, так. Да. Або можете олів'є, уявляєте? У вас гості, а ви виносите такий тазик кришталевий ну, олів'є. Так. Англія. Серебро покрите молочнички, сахарнички, чайнички. Так, бокали, пам'ятаю, щось ви розказували. Старі, довоєнні. Це щось грибочок? Грибочок, солонка і пірішничка. Мрамор, відкриваються кришечки. Мраморні. Ручна робота. Сільничка і перешниця. От вам. Хрустан німецький. А ото малесенько. Оце маленька. Совєти. Так, мабуть, рані совєти. Ну, може бути. Рані. Да, це до 30-х років похоже. 150 гривень. Стекло, та не хрустал. Угу. Кришки продаються комплектом, так? Да? Так. Да. Яка? Зараз скажу, що так коштує. Я просто бачу дві коробочки. Дві всі треба. Це 300 гривень або? Це 300 гривень і давай. Це 500. Це 500. Рідкісний. Дуже-дуже-дуже рідкісний. Так. Ну, ще раз я вже сюди залізла. Тарілки. Кузнєцов? Там особо таке. Ну, да, там. От це інтересно. Серебро, посеребрення, підставочка така. Угу. А ось так. Ваза, фруктовниця або цукерниця. Красуня. Ну, от це буде для фруктовниці. Ну, фруктовниця. Троянди, які дивіться, як живі. Давайте поберемо. Обережно. Все, я бачу. Бо я, ви знаєте, так переживаєте, коли ви все піднімаєте. Так. Франція. Франція. Лімон.
Боже, хто кухлі колекціонує? Цинк. Давай, розумію. Старинний такий. Лазочка маленька. Здорова сила. До речі, ви знаєте, що, такі виготовляли у нас в Чернігівській області? А де? Десь між Черніговим і Славутичем. Склозавод був, який виготовляв от саме отакі вазочки, отакі... Туди, туди покажемо, давайте от це могли робити. Да-да-да, і гудзики штампували, оскільки я шукала інформацію, от, да. От такі у нас, мабуть, довго завод не пропрацював, але от... Так, ковшин ручний розпис, так, і так, от, тарілки, поднос. А це старинна реліквія, довоєнна, до 30-20-х років. Ручний розпис. Да, емаль. Розпис емаль. Італія. Це взагалі краса, дивіться, яка краса. Любителям кераміки, штоф. Казацький такий. І он ще оце по цим тарілочкам. Це ж вже старе, правильно? Так, да, це старе. А скільки коштує? Давайте одну ціну озвучимо, ціну однієї тарілочки. Кузнецов. Три старі. Блюдо з ручками. Германія. Це 60-ті роки. Ваза ото стоїть на трибуні. Германія теж. 70. А ото зелене, зелене, бачите? Ну, там зіфє, там кубок, ну, це має значення. 19-те. 19 століття має, вже може бути, може собі дозволити, має дефекти. Стільки всяких у нас катаклізмів було, що як воно взагалі дожило до наших часів. Парфумерний набір Франція. Люстерко, мабуть, пудрениця для парфумів, два флакони. І тут повинен бути сетер. Угу, груша. Ну, да. Ну, їм продаються, можуть самі на поставі. Угу. І ось така таця. От і віч рідка, 18 вік. Не вистачає тут, ну, от ця штучка відбилася. Угу. Я бачу. Ручна розпис. Ручний розпис, ручна робота. Це живопись. Живопис, бачите? Краса. Така для оріха у нас толста. Да. Музейна річ. Да. Не треба в неї ніякі оріхи складати. Поставив і любуйтесь. Так, а вон вершківник такий, да. Ніжний, цікавенький. Такий. Пігас. Кефенічок совєтський. Так, а ото козак штук. Козак штук. Це бутилка. Ну, Кузнецов з ефектами робити, чашки вже їх б'ються, влетіли. Нічого страшного. Маленькі тріщини, не, ну така. Клейма нема, але по формі видно. Нема. І всередині, так. Ваза так само клейма. Так, да, старіна літа стоїть. Може, кому ведмедик треба. А от песик такий красунчик сидить. Да, Германія. 60 років. Ну, то понятно, і касається. Конфетниця. Так, а ото зелене, як ви маєте, то що таке? Да, таке, я не розумію, що воно таке. Для чорнильниці велике, да, правда? Може, то вазочка, така вазочка, так. Да. Вазочка, мабуть. А ось, можна, можна оце таке малесеньке, це що таке? Це флакончики. Флакони для парфумів. А, ні. Ні, ні, це для спеції. Для спеції. Побачила отвори. Просто бачите, такі квадратні. І такі малесенькі. Порівняйте. Оці і оці. Такі індивідуальні. Ой, а оце що таке? Такий. А то гірі. Ага. Для годинників? Так. Зараз модно так. 200 гривень. Серветниця. Колокольчики. Так, хто колекціонує? Так. І голошниця. От, голошниця, дивіться. Пластик радянський. Да. Сюди кладеться шматочок поролону, іголочки втикаються. Слушай, набрав. Скільки коштує, бо відпала ціна? 300 гривень. 300 гривень коштує.
Так, а ну давайте вже я побачила знову зелене скло пляшечки. Да, люди цікавляться. Для соусів. Французький подносик. Серебром покрит. Старенький. Так, а оце сервіз, такий на ніби так само в стилі артикул. Да, це німецький. Угу. Вот интересно, соусник есть. Я думаю, не старый. Еще 30-е годы, 20-е. Хрусталь, резьба. Угу. И вот еще мокочашечка. Кто цікавиться, да, поколекціонує мокочашечки. Такая японская. Це Японія. Ой, ви високо-високо піднімаєте. Не потрапляє в кадр. Угу. Дякую. Так, є польські чашки, кабельте, чай пить. Mm-hmm. Ось такий інтересний. Пора. Mm-hmm. Так. Графін інтересний. Це 19 вік. Стекло для вина. Дуже цікава річ. Так. Як не знаєш, так і не скажеш. Пляшечка малесенька, це оленьонок. Угу. Ой, а он курчата. Ну, німецькі. Німеччина. Так, слони хоботами до гори. Я знаю, що люди шукають саме, щоб було хоботами до гори. Риба, яка золота риба. Так, черевички. Голландія, скоріш за все. Пецовники. Так. Де можна, скло відкрили. Дякую за розуміння. Якщо дуже швидко показую. Дивіться, яка сільничка, яєчко. Просто зупиняйте, розглядайте. Десь тут ви бачите номер телефону власника цих речей. Дивіться, які пара голубів, спецовники. Зараз спробуємо подивитись, хто виробник, якщо є. Ну, клейма нема, щось закордонне, скоріш за все. Так, ось така сухарниця. Обведена фарбою щось старе. Совєти. Пісочинський. Турочка маленька. А ось подивіться, розгляділа на задньому плані, може хто флакони колекціонує. Дивіться, який флакон для парфумів. Так, підставка, я так розумію, олово, порцеляна. Якщо помилилась, перепрошую, висловлюю в даний момент власну думку. Так. Ота річ, на жаль, має вади, але гарна, неймовірно. Дуже щось старе. Зараз я вам спробую з цієї сторони показати. Бачите, який колір? Це щось стареньке, вже вкрите кракелюром. До речі, рамки, кому потрібні. Сирінь. Десь є клейма, десь нема, тут нема. Рельєф який. Дуже гарно. Мама,
Що ж? Він до тебе вийшов. Ми на розум. Пішли. Чашечка. Так само корупційна. Яблуко, скло. Уявляєте, який перехід кольору? Просто уявіть собі. Як справжній. Ведмедики. Старі, старезні. Так, це сервіз. Або частина сервізу. Так, це, я так розумію, Японія або Китай. І... А вон, подивіться, яка краса блюдо. Картина на холсті, скільки ви сказали? 2500 коштує. Так, отак, тепер прибудуть вазочка німецька. Німеччина. Ой, я перепрошую, а оце що таке? Таке? Та? Ні, це а не. А вазочка французька. Така цікава форма. Стекло. Скло. Ось такий графін В'єтнам. З посеребрінням. Скло, треба сказати, що всередині скло. Скло, так. Да. 2000 гривень. Цілий полиць. Буває, що біте. Утка. Фарфор. Сад. Сад, огород. Молочне стекло вазочка. Ой, яка цікава, до речі. Можна трошки нижче? 450 гривень. Красуня. Хрусталь цвітної. Дуже знову вона ціленька? Так. Ціленька. Дивіться, яка ваза. Германія. Кувшинчик фарфоровий з кришкою. Кераміка. А це картина. Картина. Це копія Судковського. 50 гривень. А такий. Красивий. 1000 гривень. Германія. Тарілка. 18 вік. Дерево. Тарілка 18 століття. Австрія. Неймовірно. Австрія. Так, Сан Вейсен. 1870 рік. 1870 рік. Це ви в каталозі знайшли, да, я да. Так розумію. Звісно, вони ж є. Це просто музейні речі. Просто музейні це речі. Це називається Ганімед. Грецька міфологія. Подивіться, яка якість, яке обличчя. Самий дорогий фарфор в світі. Це Зевс превратився в орла, викрав Ганімеда. Навіть духи називаються Ганімед. Неймовірно. Пластика, скульптура. Це дуже знамениті мастера працювали, більших грошей стоїть. Півтора кілограма вес, 33 сантиметри. Ще поінтересніше є предмет, теж тих годів. Це називається «Похищення Європи». Це Мейсон. Це музейні експонати. Дайте корзину. Це все ручний розпис, да. Правильно я розумію? Це жінки сиділи. Це місяць роботи, щоб його отрисувати так. Мейсон. Я думаю, що 2 кілограми. Я думаю, що можливо і більше. Ціна. Бо я 170 тисяч. Ну, значить, воно того варте. Воно більше варте. Значить, це ще дешево. Так, да, 3 рази дешевле, ніж на аукціоні в Європі. Вони на собі продають такі. Собачка артель з мальчиком. Це ЗХК. Це, похоже, це УФЗ. Схоже на УФЗ. Італія. Щас. УФЗ собак. Картина гарна, саме освітлення на неї. Копія Брилова, 19-й. Картина, копія Брилова. Так. Що ви казали, Італія? От це. Угу. Кухоль. Кухоль. Германія. 30-ті роки. 30-ті роки.
охота белка. Она такая белка. Огромная вещь, цена вот. 9000 гривен. Да. Мужики сидят, сейчас я покажу поближе. Открывается. Там, будь ласка, зупиніть, подивіться, там було клеймо, кого да. Цікавить. Такі от підписана авторська робота. Підписав автора. Скульптор, який робив. Так. Ще раз. Гутне скло. Довоєнна тиха. До другої сторони. 30-й рік. Да. 20-30-й. Дуже треба уточнювати, до якої війни, на жаль. А я не буду говорити, мені буде говорити, треба ну, буде говорити. До другої, так, да, да, приблизно, щоб люди ж орієнтувалися. Гутне скло тиха. Це взагалі яка краса. 2000 гривень. Муран. Це муранське скло. Кувшин. Ні, там два, ще один. Кому треба два, є два в інтер'єр. І ще красне. Нормально. Щасно. Фарфор. Бисквіт. Кобальтова ваза і Чехія. Трислойне стекло. І напой на Чехію. Ось велика красуня напольна. Канделябр. Канделябр. Бронза, так вона і казала. Масло. Так, ще щось покажу. Пісічне? Горіх. Горіх. Посріблена модерн. Бронза. Модерн покажу. Польща стара. Оце стара Польща. Польща. 19. Варшава фражу. Так, ось. Нормально. Це ручний розпис. Оце. Да. 19 століття. Так само 19 століття. Це Голландія. Настільна тобі. Ще дві. Пісічника. 400 гривень. Статуетка. Богиня охоти. Бронза. Стоп. Камера. Франція. Це все. Камера. І Китай. Ручна робота, да, складна. Так, коркове дерево різане. Ручне. Пробкове дерево. Так. Так, понятно. От теж цікаво, стара річ. Ось це. Стекло. Так. Стекло це... з позолотою. Рубінове. Скло. Рубінове скло з позолотою. 30 років. 30-ті роки 20-го століття. Тому треба подарок, охотнича сумка, кожа натуральна, охотнику. Ручна робота повністю шита з відділеннями. Шикарна, і толста кожа. Так, картина. Час. Японія, 19-й рік. Англія. Англійські кофейники. З такою різьбою слонова кость. А оце що таке? Це каснинське літо, сказки. Єгипет. Це на дереві Японія, 19 століття, уявляєте? Метр на масло. 12 тисяч. Картина Голландія, 870-й год підписав. Так, а оце все з дерева? Воно з дерева повністю. І там стоїть ще одне. Все з дерева повністю. Ягоди, листя. Яка краса. Вся композиція. То Японія або Китай, правильно? В'єтнам. В'єтнам. Кость слонова перламутру. Там така складна робота. Так, а оце качки. Це ручний розпис? Ні, деколь. Деколь, оглядайте, яка красуня. Кераміка літів. На кухню. Кераміка.
Ну, давайте отут по... Ще настінний канділяб вивчається. Бронза. 19. Давайте отут по підсвічникам, по світильникам оцим. Та лампа Франція. 19 століття по золоті. Так само, 19 століття, дивіться. Стекло Мурана. А оце? А це вже сучасне. Більш сучасне. Ні, от це, а ні, Германія, то старе, вічно сучасне. А, оце старе, плафон. Це так, чисто де, декорація. 19 століття. 3,5 кілограма віз. Кліно. Каталужне. Ідеальне состояние. Сложна робота. Трошки нижче можна. Все, ручна ліпка. Розпись. Дітки граються з колозвонка. Ціна 28 тисяч гривень. 200 лет. Сохранилось. В ідеальному стані. Да. Шкатулка або цукерниця. Богемія. Богемія. Дивіться, яка красива. Це яка краса на сонечку. А скільки коштує? 2000 гривень. 2000. Маленька, дивіться, як сяє на сонечку. Так, клеймо. Я вас здивую. Дивіться, яка річ. Наші копірували. Да. Це копіювала... Може бути вербівки або баранівки. Ну, це мене початку. Це 30-ті роки. Це 30-ті роки і от. А от Кузнєцов копірував. Це модерн. Намагались копіювати вершу. Не подражали. Угу. Тож є якесь клеймо. Так, да, є. Що є? Номер. Вони звичайно не клеймили почему-то. Їх мало, там мало всякі пласт. Пласточки робили, підвісні. Много робили. Ну, тримайте бока. І вази такі. Це 19 век було. Це 19 століття, це совєт. Включається немножко качество. Угу. А ведж більш темніше, голубой буде цвіт, не зелений, голубой. Так от я ж прошу, да. А ці робили зеленого. Що тут дефектна руки? Ну я взагалі-то більше клоуном цікавлюсь. Він ціленький. А, це подставочка. Да, підставка, да. Да. Від столового сервізу барані. Ой, столового для завтраків, перепрошую. Баранівський, 50-ті роки. Так, подивіться, в парі. Кому в парі? Ну, це лось і олениха, але собі я придбала, бо вони дуже-дуже гарно виглядають в парі. Дивіться. Оце така точілочка. Собачка. До речі, хто колекціонує? Так само не дуже часте захоплення, але знаю, що люди колекціонують саме точілки. Звучечка. Вот интересно. Испанский танец. Виробник у нас Київ. Київ. 1500 гривень. 1500 гривень. Ідеальний стан. Большая. Угу. Германія. 2000 гривень. Одразу курник вам. І курник, і хазяйка. Все одразу. Світильники дерівські. Повністю робочі в комплекті. Працюючі. Фарфор, ручна розпис. Ручний розпис. А оце вазочка. Вена. А глухарь цей величезний. Германія іде. Ну там от білого трохи. Нічого страшного. Ракета. Аж кулак попав. Так, тарілка настінна, велика, кобальт. Маки. Супниця. 19. 19 століття. Іде одразу з блюдом. З вензелями хазяїн. Барон какой-то німецький. Копілка. Такий от. Медведик. Ще самовар. Самовар. Нікелем покритий, 19 століття. Працюючий.
Годинник з кукушкою. Кукушка, Германія. Тарілка Малки. ЛДР. Ну і картини наших чинівських художників. Ось такі всі. Німеччина, ще 300, раз скажіть, що 300 гривень, 300 гривень за, одні, за одну рибацька тема. Три штуки. Три штуки. Коростень. Ой. А, да, коростень, прорізний фарфор. Нормально. Да. Так, а песик оцей? Так, з ефектом. Хороший песик, нормально. Да. Кое-где тут маленькі. Скажем так, песика блохи покусали, там не сколи, да. А там такі укуси блохи, да, я їх називаю, дрібнесенькі. Мейсон робив білого цвіту, музей. Ну, давайте, ні-ні-ні, ви поставте, я краще зміню. Да. Ось такі, бачите? Де тут ці дефекти? Я, так, я так розумію, оце, так? Маленький, да? Розходжу. Щас. Так ближче. Так, оце що таке? Подружний колокольчик на свадьбу. Угу. Вон же. Угу. Ой, яка краса, як 19 стоїть. По столовим приборам, по хтось питає. Угу. Поштучно можна. І ціна за одиницю. 100 гривень штучка. Угу. І кухоль такий дерев'яний. Такой керамика, а это дерево, посеребрение, на стены украшение такое, беседочка, на кухню, рог, чернь, охота, серебро, грамм 200 серебра. Так, Калининград, бурштин. І срібло 800 гривень. Так, оце щось цікаве. 500 гривень. Це знаю, що корал. Розглядайте, будь ласка. Так, це у нас кулон, мабуть. Годинники. Дзвіночки. Так, пряжка. Стара з малахітовим склом. Зверніть увагу. Малахітове скло використане в прикрасах. Зараз спитаю, спробую дістати. Ось, будь ласка. Бачите? Малахітове скло 800 гривень коштує. Пряжка стара. Клейма є. Дивіться. Чесно, думаю, десь початок 20-го століття. Ой, перепрошую. Запонки.
Орешки такі. Брушка. Емаль на металі. Підвіси натуральне каміння. Так. Комплект Чехословаччина, скоріш за все. Так. Дивимось, давай нас не будуть лаяти. Так. Це бурштин. Це ж не. Показують керопластик. Це бурштин, то Велірі Мазні продавалось, ми допустимо. Ну, хто був побідніє. І це пластик, щоб ви розуміли, радянський. Ось да. Так. Імітація. Хто мені скаже, що на що робили? А от робили. Так, да, много. Робили. От у нас бурштина обв'язка. Так що, ось так, спеціально вам це показав. Да. Різниця. Похоже, але це натурально. Скань. Бачите? Подвеска советская, 70-х годов. Тогда модно было в 70-х, 80-х. Даже 75-х, что носили такие крупные. И пластик делали. И металл. Браслет снимали? Не. А ну расскажите нам, вот это чернильные приборы. Браслет снимали? Так. Вчера знакомая принесла в Египте, покупала красивое стекло. Угу. Вот такой прибор. То прибор это слоновая кость. Да, я же бачу. Для... Там просто, ножи, можливо, якісь, знаєте, приблизно які роки чи що? О, це 19 річ. От, бачите, 19 століття. Ножики, да, для пісень писати. Рука. Бачите, рука, яка тримає квітку. Помощник писателя. От. І ось така щітка для волосся. Похоже, Англія, 19 рік. Слонова кость, натуральний. Краса. Де би ще побачили, як не у вас? Я в грибній коробочці. А то малесенька іконка така. Іконка маленька. Ручний розпис. Да, 19. По монетах, хто цікавиться, да. Монетами. Ні. Я так розумію, у вас абсолютно різноманітні. Треба питати, да. Все, так? Да? Кошмачок, кость, дружка. Кістка. Ну, тут робота дуже-дуже цікава. Срібні годинники, отут, в малях. Саді, давайте трошки, це вартість, да, годинника. А ну там ціна яка пише? 4 тисячі. Срібло, емаль, зараз переведу. Механіка, от. От яка красота. Угу. Жіночі. Оце прикраси, так само срібло, я, да, так розумію. Так. Ще й годинник отакий, дивіться. Срібло. Радянський механік. Яка вартість? Всього лише 2 тисячі. Срібло, повністю золото, срібло? І золоті гузики, да, спробуй. Угу. Хороша. Спробуй, спробуй тут стоїть. 800, мабуть, якась, так? Да? 875. Оце корал, так? Да? Ні, це камінь. Така... Серебро? Ні, це не корал. Не корал? Ні. Не корал. Мені кажеться, не корал. А може, ні, ну, а може, я трудно сказати. Я не буду спорять, але... Похоже, звісно. Да. Тоді дуже гарна імітація. Ну, то Італія стара. Стара Італія. Купуйте, розбирайтесь, що це, да, таке. Дуже цікава річ. Так, оце, я так розумію, так само, дуже щось... Дуже Італія, камні натуральні. Натуральне каміння. 80-та проба серебра. Схоже на бірюзу. Похоже. Башмачок серебром покритий для салфеток.
А це що таке? Це для пісім серебро, воно там кислено, воно сломане. Це такий малесенький годинничок. Серебряна механіка робоча, французька. Все працює. Ще от хотіла серебро звернути увагу. Дуже гарно. Така, знаєте, квітка початку століття 20-го. Да. З кості окрашена машина сирога. Угу. Скажіть, да? Яка прекраса на шиї. Так, а ото їжачок, то бурштин, правильно? Да. Дали. Їжачок з бурштином. Свинарка, 30-ті роки. Дивіться. Там є якась маленька вада, але ж це 30-ті роки. Мініатюрка. Чата Шевченко. Так, ще хотіла вам показати. Ось, дивіться, які коні. Вартість кожного 400, так? І от. Ціленька статуеточка, дівчинка, з козенятком, ручний розпис, 800 гривень коштує, ЛФЗ. Ну, щось старе, правильно? Так. Дуже, щось дуже. Ні, це теж не зовсім старе, це бото. Так. Нарди і шахмати. Нарди Крушталь. І шахи, кришталь. Германія. Дерево. Шикарно, пожалуйста. Давайте, тут же є ціна, так одразу, щоб вам да, було не морочили. Тому цікаво звертати. 400 гривень. Давайте покажемо щось написано. Розуміється, так. Да. Ви розумієте, ще хотіла вам показати трошки. Тут є ось такий підвіз червоненький, 200 гривень. Є оце... Кенталь медовий. Угу. Але зламаний. Бляшка. І от хороша. Брошка є хороша. Це тут буде реставрація ще. Ну, от це. Паяне, правда, ну, може, там тут ремонтно. Реставрація. Оце. Це частини чогось? От непонятно, подвіски якісь. Я не знаю, що. Це частини чогось, але подивіться, яке скло цікаве, можливо, комусь. Пара. Я не знаю, куди. А скільки воно коштує? По 300 гривень за штучку, 600 за день. Можна платье, можна сумку, хто придумав. Угу. Може, хто розбере. Є жемчуг. Ще. Оце ще брошечка. Ага, пікає. Це щось пікає. Схоже... Я вже її показувала. Тут вистачає двох камешків. А така скільки коштує? 300 гривень. Це вже все показує. Так. Перли. Ціна на перли 2000. Ще подивіться, яке цікаве. Можна зняти? Да. Яке цікаве. На чехів похоже. Це пластик. Не, це пластик. Так, да, це пластик, бо воно легке. Як вони там зробили з пластиком? Подивіться, які граміни, але це пластик, дуже цікава річ. І оце ще хотіла. Це вже стекло кристальне, це Чехія. Це з покриттям Аврора Бореаліс. Так, красиво. І от ще браслет, тут теж стекло теж. Рідна коробка, ложки. Так, ложки. Це срібло? Срібло, кубачі.
Що таке Кобачі? Це город. Ага, я зрозуміла. Де робили... Ага. А це позолота, так? Позолота і червінь. І червінь. 6 штук, повний набор. Рідна коробка, да. Правильно? Вес, от указано, 436 грам общий вес. А на коробці? Я не ідеально. Цена. Ні, на коробці то, що це. Ціна? Може, атрибуція, я знаю. Ні, такі раніше коробки були, це дуже стара річ. Типа обої, ага. Ще, видите, як? Нема, ніякої етикетки? Ні. Там в основному часники. Це старі технології оружейні. Вони оружие робили, серебря, черні робили. Дуже цікаво. Дуже рідко зараз. А оце можна я ще тут у вас трошки подивлюсь? Шипки для порожня. Англійське з посеребрением. От інтересно, вітража таке. Хрустальне лошаді. Лошадка вирізана внутрі. Його, його мабуть треба отак. Це французьке. Отак, і воно так, тоді додає да, об'єм. Да. Ми трошки вам зі звороту показали. Всяка краса. Лафітничок, так? Да? Так, да, з дефектом. Все просять, знімо. Іконка бронзова така є. 19 вік, дорожна. Шопочки конячні, водочні. Ось четверта проба серебра. А це що таке? Не знаєте, що це таке? Не знаю, серебро. Є вілок набор серебрих. Це для кофе, вбивати пенку. Так, а ось така? Совєтська. Сумальний позолот. Для кофе. Тут у Парижі зустрічаються такі. Черпачук. Це схоже робив Талін, але стверджувати. Ні, це 19 вік. А, це взагалі 19. Бать, тоді Талін копіював, да, да, просто копіював. Це царське. Це все, от це все царське. 19 вік. Пасхальне називається, яйцо, видите? Цікаво, де би ми побачили? От хочу збивати пінку, серебро. Є такі два. Порозбирали. Це Германія. Ваза. Кобальт. Розенталь. Так, а оце? Це лікер. Це не похоже, що це янтарь, це може камінь якийсь. Кубинський. Це з Куби привезли сувенірний лікер. Ножик маленький. Для писем. Музикальне. Інструмент граючий. Угу. Зажиганка. Ну, штучок янтарний. От янтарь просили. 400 гривень. Оце що таке? Рука. Це прищепка для писем. Щось антикварне, так? Да? 19 століття. Бачите, вони так руку використовували. Далі це брошечка, я так розумію. Ручна, розписана ручна. Кривашка. Натуральне камінням, так? Ага. Так, а отже ми пропустили. Це ж камінь, кістка. Кістка. Кістка різна. Ілья. Заклинаті змії, якийсь там їхні. 19 річ. Так, тарілка з кораблем. Так, да. І там дві мені ще одна. Начало 20 віку. Тарілка Мейсен. Початок 20 століття, і так? Кораблі Германії. І кораблі Німеччини. По 1000 гривень тарілочки. Круга Мейсен. Мейсен 8 тисяч. Мейсен? 8 тисяч гривень, 8 000, а ті по 1000. А ті кораблі по 1000. Ні. Так, прес-пап'є 30-ті роки. Мало. Тут, мабуть, роїздили, говорили. Розписна, об'ємна, кераміч. Німеччина, так? Да? Так, 19 століття. Теж 19 століття. Настінна тарілочка, невелика. Вони дуже раді. Да, хто любить маленькі, бо не всі ж люблять великі. Так, да, це взагалі. Це ж кісточка розрисована. І об'ємна. І як з'ясувалось, у цього магазину є філіал. Це для чернігівців і гостей Чернігів.
Мабуть, зараз ми з вами туди поїдемо, подивимось, що там цікавого ще є. Поїхали. Настінна тарілка чи столова? Столова. Сервіз кавовий. Виробник не знаєте? Так, Англія. Угу. І вазочка в комплекті, да? Так, все у рідному наборі. Бульйонниці так само Англія, правда? Так, написано, дві. Перепрошую. Дві. А бижутерія, можна буде детальніше показати. Так? Так, а оце у нас, що це Польща? Ні, це Чехія. Чайний, я так бачу, повністю, да, цілий? Так, це повністю. Ага, а оця? Наборі. Це кувшин теж Чехія, скло. Ручна робота. Так, так. Да. Ваза. Ваза кобальтова, теж кришталь. Як нова. Рідна етикеточка. Воїн. Само в продажі? Так. Римський, так? Да? Римлянин. Монети. Я так розумію, що ви продаєте і ви купуєте, так, правильно? Так, так, це вірно. А оце кубки, це скло? Це богемія 19 століття. Ох, 19 століття. Попросила ближче роздивитись і вам показати ручний розпис клеймо виробника. Легенькі, прозорі, грудочко, ручний розпис. І таке, я так розумію, десертне блюдочко. Це богемія. Це ви казали 19 століття? Так, да, богемія. Неймовірно. Ручний розпис. Так, нагадую, що тут інший номер телефону. Якщо вам щось сподобалось тут, то телефонуйте за цим номером, який ви бачите зараз на екрані. Так, це філіал, але буде два різних номера. Годинники.
А що це таке? Розкажіть, будь ласка, що це таке? Це ріг із рогу зроблений такий просто. Браслет. Клас. А хто виробник, не знаєте? Ні, чесно кажучи, не знаю. Дякую, дуже цікаво. Ну, а тут бачите, все зручно. На всьому є ціна. Якщо я дуже швидко провожу, будь ласка, зупиняйте, роздивляйтесь. Не підкажете, хто виробник оцих вазочок? Давайте подивимося. Так, це у нас Німеччина. Ви клеймо мені трошки, можна подивитися? Дякую. Це дуже елегантна така. Не, я вже ж побачила, звернула увагу. Мабуть, це може чия колекція була? Так, мабуть, що це з однієї речі, серії. Так, да, речі з однієї серії. Ох, бажано би потрапили в одні руки. Ну, але ж, як буде, да. Цікаво. Річ дуже гарна. То підсвічничок, я так розумію, да, квіт? Так, так. Лебідь, серветниця. А це що таке за... Це для ювелірних прикрас. Тобто вона... Ага, я вже розумію. Щось написано. Англія. Така мініатюрна красива річ. Дуже гарно. А ложечки? Ложечкам що нам скажете? Ложки – це Мільхіор. Але ще раніше СССР, РСФСРівські часи. Тобто радянського періоду? Так, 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 все радянське. Радянського періоду. Ваза цікава, ручний розпис. Квітківниця, так. Щось старе, так? Ще по тим часам чистили ці металеві зразки, да, частини. А крейдою, бо тут ще залишилися ці сліди. Забуте крейди. Для того, щоб вона трішки була так, як... Ну, далі, я знаю, чистять там. А це для окулярів чи так, це щось? Так, це футляр для окулярів 19 століття і це все нитки з срібла. Шито сріблом. Так, може і натуральне каміння? І якесь? Каміння натуральне, все з натуральних матеріалів, бархат. А скільки коштує, бо на ньому якраз ціни немає? Чи це комплект? Мабуть, що це комплект, так, це йде комплект. Шкатулочка. Які у вас цікавинки? Ікони, це вже більше... Наших часів, але все зроблено з срібла. Пластини всі срібні. Катулочка. Дерево інкрустоване. Кістка. Цим перламутром. А оце, це ж кістка. Оце перламутр, а оце, мабуть, кістка. Це кістка, а оце перламутр. Дуже, а яка робота кропітка? Неймовірна, неймовірна кропітка робота. Так, носоріг, шкіра. Повністю зроблений зі шкіри. Статуєтки. Так, аутотарілочка, то ручний розпис всередині? Ні, декор.
А тарілка не знаєте, хто зробив? Тарілка з гуском. Тарілка, бузок, а виробника нема. Вона не дана, немає виробника. Є ці. Окей, тримайте. Це теж декор. Кубок пивний з малинками. Базові суні неймовірні. Півничка, скринька, скарбничка. А от цікаво. Так, яка скринечка. Можна чашечку гляну? Бережу. Це підставка під гаряче, я так розумію, так? Я не помню, він всередині порожній. Порожній, так. Дуже цікаво, я ніколи не бачила. Я б, якби ви мені не сказали, що це шкіра, мені б навіть і в голову не прийшло. Є, яка фактура. Очі. Очі, подивіться, око. А око скляне, мабуть. Око, будь ласка, скляне. Око скляне. Неймовірна робота. Дуже гарний. Дякую. Тарілочки, хто виробник? Чехія. І це вартість за 6 тарілочок, правильно? Так, це вартість за всі 6. Це чоловічий набір, да, для гоління? Так, для гоління все є. Бачечка яка. Ложка декоративна. А оце це щось старе? Це рамочки для фотографії, але там так. Для зовнішнього вигляду так поставили вже квіти. А я думала, що квіти це щось старе. Так цікаво зроблено. Це гральні карти. Подарункові якісь. Виделки Мельхіор. Десерт, виделки. Кажу, Мельхіор? Так. А оце? Це фляга ще із компасом, але це дуже відома фірма. Вона там в інтернеті дуже скажених грошей коштує. А у нас ціна на порядок нижча. Подарунковий набір, так, до чаю. А ото гаманець. Гаманець теж. Гаманець є гаманець. Ну, написано натуральний шовк, якщо... Повністю новий, так, шовк.